Сучасне обладнання для актової та конференц-зали отримала в подарунок під Новий рік Роденська школа номер 8. Нові стільці, спеціальні конференц-столи, колонки, мультифункціональні дошки та купа меблів і техніки. Все це було придбано за сертифікатом на 1 мільйон гривень, який компанія «Мединвест» вручила Покровській громаді до Дня міста. Саме для 8-ї школи, для того, щоб ми наповнили обладнанням, сучасним обладнанням конференц-залу і актову залу. І саме сьогодні, як кажуть, не кидають слов на вітер, і саме сьогодні ми отримали і мультимедійне обладнання, і прекрасні меблі. До школи обладнання надходило в кілька етапів. І завжди під пильним наглядом спеціалістів Покровської платформи спільних дій. Разом з колективом школи обирали лише якісне та надсучасне. З адміністрацією школи проводилось обсуждение, яке саме обладнання потрібно закупити. Тобто, що потрібно для обладнання якісного конференц-зала, що потрібно для актового залу, яка техніка необхідна для того, щоб можна було проводити мероприятия, зв'язані з виступленнями. У школі ще тривають ремонтні роботи. І коли обидва кабінети будуть готові, обладнання та техніка займуть в них свої почесні місця. Директорка закладу зазначає, нова техніка розкриває перед учнями нові можливості. За допомогою цього обладнання наші діти зможуть приймати участь у конкурсах, у різних спілкуваннях не тільки з представниками нашої країни, а й будь-яких. Тому ми дуже вдячні за такі подарунки і за такий підхід до своєї роботи працівникам «Мединвесту». І це вже другий подарунок від компанії «Мединвест», який допомагає розвитку важливих об'єктів Покровської громади. Восени за мільйон гривень у Покровській КЛІЛ було облаштовано третю чергу ковідного відділення. Велика вдяка компанії «Мединвест» за те, що підтримувала нас весь рік і в сфері медицини, і в сфері освіти. Ми це відчуваємо, ну, можна сказати, кожного дня. Співпраця громади та соціально відповідального бізнесу продовжуватиметься і надалі, що дозволить реалізувати в містах та селах ще багато важливих проєктів.